Сьогодні близько 4-ї ранку в районі 95-го кварталу сталося ДТП. Водій «Мерседеса» з'їхав з проїжджої частини та врізався у стовп. Пасажирів в авто не було. Молодий водій з численними ушкодженнями був доставлений до лікарні. Був госпіталізований 19-річний хлопець. За попередньою інформацією, у хлопця закрита черепно-мозгова травма, струс мозку та тілесні ушкодження.